28 липня в Україні вперше відзначається День Української Державності – свято національного єднання, пам'яті про велике історичне минуле і загальної відповідальності за сьогодення і майбутнє нашої держави. Дізнатися більше про це свято, його історію та значення ви можете з наступного відео. День Української Державності встановлено указом президента України Володимира Зеленського 24 серпня 2021 року, підписаним під час урочистостей до 30-ї річниці Незалежності України. Українська державність – це тисячолітня історія нашого багатомільйонного народу, десятків поколінь зі своєю українською мовою, звичаями, традиціями, культурою, зі своїм військом, церквою і зі своїми героями. Саме тому в Україні і з'явилося нове державне свято – День Української Державності, яке відзначатиметься щороку 28 липня, у День Хрещення Русі України. Цим святом ми нагадуємо собі і світу, що сучасна Україна є спадкоємицею державотворчої традиції, якій понад тисячу років, і витоки якої саме тут, у Києві, столиці нашої держави. Цього дня ми демонструємо незламну віру у єдність українського народу та в українську державність попри будь-які намагання рашистів привласнити наші землі, окупувати міста, поневолити наш народ. І гарною традицією буде підтримати своїм внеском наших захисників. А якщо є бажання, ставайте патронами каналу, але тільки якщо у вас є бажання. І обов'язково привітайте друзів та рідних з Днем Української Державності. Зі святом, і все буде Україна!